Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Зараз говоримо про таке, як пройшов Великдень на Дніпропетровщині. Звіт рятувальників. Сьогодні в наших гостях Олександр Лимар, заступник начальника 8-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС у області. Пан Олександр нам розповість, власне, про Дніпровський район. Я вас вітаю. Ну що, вам слово. Доброго дня. За напрямком ДСНС свято Великого дня 24 числа пройшов більш-менш спокійно. Звісно, що державна служба несла службу в посиленому варіанті. Ну, цей посилений варіант він почався ще 2 місяці тому. Тому ми вже, скажімо так, в звичному режимі працюємо. Так нами було організовано чергування відповідальних осіб від підрозділів ДСНС на кожній із більш-менш великих місць скупчення людей. А таких було немало, а саме 127 одиниць. Наш особовий склад знаходився безпосередньо в місцях освячення та проведення богослужіння з 6-ї ранку до близько 12-ї дня. Також нам було організовано чергування додаткових відділень в місцях скупчення людей. Саме було залучено близько 130 осіб на місцях скупчення, масового скупчення людей, а також близько 120 осіб були задіяні на чергуванні в пожежно-рятувальних підрозділах. Детальніше залучено до чергування 17 одиниць основної техніки пожежно-рятувальної та 5 одиниць спеціальної, тобто це і драбини, і автодрабини, я маю на увазі, а також автомобіль газодимозахисної служби. Тобто ми були готові до будь-яких ходу подій. Це, якщо кратко, по чергуванню в місцях масового скупчення людей. Скажіть, будь ласка, власне, як багато було оперативних виїздів, як багато було пожеж, надзвичайних ситуацій? Щодо надзвичайних ситуацій, якщо кажучи про статистику, ми можемо повідомити, що станом на сьогоднішній день всього по Дніпровському району з початку року було здійснено 1926 оперативних виїздів. З них 696 – це виїзди на пожежі та загоряння. Хочу наголосити, що 430, тобто 2/3 із усіх пожеж – це пожежі в екосистемах. Тобто це і суха трава, це і якась стерня. Я на цьому наголошую. Загальна площа таких пожеж на сьогоднішній день склала близько 344 гектарів. Це я наголошую, що це тільки за Дніпровський район нашої області. А ще раз, за який це період ви називаєте цифри? Це період від початку року по сьогоднішній день. Тобто це дуже, дуже велика площа та дуже велика кількість. Кількість пожеж, до яких залучались підрозділи Дніпровського гарнізону. А чи відомо, як багато пожеж було, власне, на Великдень? Адже всі були вдома. На Великдень, на великодні свята були не виключеннями. В цей день були пожежі та загоряння як в екосистемах, так і у житловому секторі. Тобто я не можу сказати, що їх було більше, тому що зараз більша частина людей, містян, виїжджають до своїх, ну, скажімо так, дачних територій та знаходяться там на місцях. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з поліями трави? Минулий тиждень були дощі, на щастя.
трохи вони мінімізувалися, але от сьогодні починається знов тепло, вчора вже було тепло. Звісно. Щодо пожеж та загорянь в екосистемах, то я можу констатувати той факт, що підрозділи Дніпровського гарнізону, можна скажучи, не заїжджаючи до підрозділу, в день завжди знаходяться на виїзді, більша частина з яких – це горіння трави, стерні, камишу та іншого. Я наголошую на це, тому що це дуже велика робота, враховуючи військовий стан в країні, враховуючи те, що деякі території можуть бути заміновані. Це дуже небезпечна робота, яка виконується підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто ми наголошуємо про те, що не можна взагалі краще зараз утриматися від відвідування лісів. Звісно. Станом на зараз в країні є пожежонебезпечний період. Цей період обумовлює заборону розведення багать в лісних масивах, всіх екосистемах. Тобто, якщо є бажання розвести багаття для приготування там та того ж самого шашлику, то це необхідно робити у визначених місцях та ні в якому разі не залишати багаття без нагляду. Скажіть, будь ласка, наскільки рятувальників побільшало роботи з початку війни? Давайте людям нагадаємо, аби вони не забирали дорогоцінний час. Щодо кількості виїздів, то звісно, що у воєнний період їх значно стало більше, тобто ми реагуємо на всі повідомлення, які надходять на службу порятунку, а це і замінування, а це і підозрілі предмети усілякого роду і характеру. Я мовчу вже за пожежі та загоряння, яких побільшало, у зв'язку із тим, що люди, опять же, я зупинюсь на тому, виїхали з міста, та більшість з них знаходиться у частному секторі. А скажіть, будь ласка, чи давно знаходили якісь, я пам'ятаю, повідомляли про іграшки, а всередині іграшки були вибухонебезпечні якісь прилади. Чи немає наразі цього у нас? Кожен день наші фахівці виїздять на ідентифікацію підозрілих предметів, вибухонебезпечних предметів. Я можу сказати, що кожного дня, певно, знаходять та ідентифікують такі предмети як на території міста, так і на території району, після чого робиться відповідна заявка на піротехнічні підрозділи, котрі прибувають та забирають, скажімо так, цей підозрілий предмет, а здебільшого це снаряди і Великої Вітчизняної, так і теперішнього часу снаряди, це можуть бути там гранати, можуть бути патрони та іншого роду предмети вибухонебезпечні. І останнє питання, пане Олександр, скажіть, будь ласка, як багато взагалі в цьому році було людей в церквах? Людей було, провести паралель з минулим роком, то звісно, що людей було менше, але їх була доволі велика кількість, що здивувало наш особовий склад, тому як в країні є військовий стан, країна знаходиться у стані війни, та це було дуже небезпечно. Тобто всі органи місцевого самоврядування, у тому числі і підрозділи Державної служби, наголошували на тому, що немає потреби великої особисто йти до церкви та проводити освячення там продуктів, скажімо так, що необхідно для своєї ж безпеки перебувати вдома, це може зберегти життя та здоров'я людей.
У нас, власне, ще попереду, так, поминальні дні, і також будемо чекати відповідні розпорядження від військової адміністрації, так, і будемо надіятися, що люди все ж подбають про свою безпеку та утримаються від місць скупчення людей. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях був Олександр Лимар, заступник начальника 8-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 ми поговоримо про бомбосховища у Дніпрі, про їх стан, про те, як, наскільки багато їх, да, наразі облаштовують, десь роблять ремонти, десь відкривають нові. Також поговоримо про сховище. Так, ну, є бомбосховища спеціалізовані, а є просто, ну, такі схованки, де можна також сховатися. Про них також поговоримо. А о 12:15 ми поговоримо про транспорт у Дніпрі, про пасажиропотік, наскільки він збільшився або ж навпаки зменшився, про маршрути, які там, да, були скасовані і які планують відновлювати, про здорожчання проїзду, чи буде воно, чи ні. Ну і, власне, про такі найактуальніші питання. Якщо ви бажаєте долучитися до прес-конференції, задати ваше якесь питання або запропонувати іншу відповідну для вас цікаву тему, наразі на екрані ви побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру, наші соціальні мережі. Будь ласка, знаходьте, пишіть нам, дзвоніть, ми обов'язково вас почуємо та про все, що вас цікавить, запитаємо. З вами була Анна Гравунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.